Доброго дня. Розкажу про девайс для починаючих фрезеровщиків, бо опитні фрезеровщики вже на таке не дивляться. Кажуть, що це фігня, що це село і так робити неправильно. Треба оснастку мати заводську, тому що все, що роблено самодільне, то не є точним. А я взагалі так не вважаю, роблю так, як знаю. Так, поїхали. Девайс, не знаю, скільки тут виходить координат, був зроблений сугубо під роботу. Тобто треба було виготовити деталь. Собі для станка робив. І ніяк не міг, якби не хотів там на фрезерному голови ламати, там перекладати щось, якби. І отут якби пацани підогнали площадку ще колись. Я її якби знайшов в закромах родини. Підробив пару, площадку зробив сюди, цю площадку зробив. Я пам'ятаю, що оце от вифрезерував, бо вона не давала піджимати. От вона, якби, якщо опускається, то вона лягала якби на зажимну гайку. Тобто підфрезерувалася. А так, в принципі, і більше якби, зажими. Тут є ще два таких для контролю, але не користувався. Хватає цих, зажимає так мертво. З одної і з другої сторони. Зажимаю тиски. Тобто, роботу робив, роботу треба було зробити яку? Була деталь, для станка собі робив. Треба було по 60 градусів вроді засверлитися під углами за одну установку, щоб не збитися і коротше, така фігня. Тобто, поробив як? Ставив до стола плитки, виставив градус, зажав. Зафрезерувався, засверлився. Розкрутив на 60. Опять же плитки поставив, зажав, зробив так, якби по кругу. Тільки переїжджав на станку, переїжджав по координатах, по лінійках, коротше. Та і все. Якби така фігня. Комусь, я думаю, буде цікаво. Можна зробити в домашніх умовах доволі непогану річ. Наклоняється 30 градусів в одну сторону, 30 градусів в другу сторону. Приблизно, може, не строго 30, але в пределах. Ось така от річ. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.